1 червня йому мало виповнитися 33 роки. На війні з російськими окупантами загинув 32-річний герой з Дубівської громади Ковельського району. Микола Сахарчук, житель села Секунь, був кулеметником. Пішов з життя у бою за Україну, мужньо виконуючи військовий обов'язок. У Дубівській громаді відсьогодні оголосили триденну жалобу. Ми висловлюємо співчуття родині та побратимам загиблого.